Новорічно-різдвяний період – це не лише підготовка до смачного багатого столу, а й зовнішнього вигляду. Чимало модниць та модників усердно шукають особливий та оригінальний наряд на новорічну ніч та святковий одяг на решту свят. Відома італійська актриса Софі Лорен говорила: «У підборі гардеробу звертайте увагу не так на стильні речі, як на ті, що вам пасують». Можна обрати, наприклад, спідничку шифонову. Ну, я думаю, в такій спідничці кожна жінка себе чи дівчина буде відчувати дуже такою легкою, повітряною. Ну, і я впевнена, на неї точно звернуть увагу. Жінки, які навпаки хочуть виглядати дуже романтично, я б радила обрати сукні такі більш святкові, розширені донизу. Можливо, ці сукні можуть мати блиск якийсь такий своєрідний. Це теж дуже актуально і модно буде якраз в цьому сезоні і, власне, на новорічний вечір. Для святкування новорічної ночі жінкам, які хотіли йти у брюках, а не спідниці чи сукні, Юлія порекомендувала доповнити образ шовковою блузою світлого кольору. Загалом стиліст зауважила, що 2018 рік – земляного жовтого собаки. Тому і образ на Новий рік варто обирати яскравий, нарядний і оригінальний. Також розповіла про тренди 2018 року. Якщо ми говоримо про модність 2018 року, це вже ми говоримо про весна-літо. Якщо говорити про той період, модні залишаються сукні на тонких бретельках, сукні квітковим принтом. В принципі, квітковий принт, він вже такий є досить класичний, тільки з сезону від сезону міняється сам принт. Або дрібні квіти, або це великі квіти. Зараз модні такі навіть будуть досить абстрактні, космічні, можна так сказати. Крім того, зараз входять в моду такі, знаєте, сукні, як ми бачили колись в якихось нереальних фільмах. Тобто це квадратні геометричні форми можуть бути, квадратні плечі чи спідниці, таких досить чітких форм. Актуальними залишаються тренди на брюки-кльош, сукні з велюру та плаття на запах, каже стиліст.